Вітаю! У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко і далі про події дня. У Дніпрі у будинку по проспекту Івана Мазепи, 23, під час дощів протікає дах. Протягом декількох років мешканці зверталися по допомогу до житлового сервісу 2. Так, кажуть, ремонту так і не дочекалися. Коли їхній будинок зняли з обліку цього сервісу, люди звернулися до міськради та отримали чергову відмову. Цьому будинку 82 роки. Дах протікає, стіни руйнуються від вологи. Ну, як дощ, так і капає, і підтікає кришу. Як тільки так ставиш тазик, щоб воно капало хоч в тазик, і, тому що повна кухня води, просто-напросто. І в кімнаті дуже сиріє, тріщини вдома йдуть. Останні декілька років мешканці зверталися до житлового сервісу 2, на балансі якого перебував їхній будинок. Неодноразово викликали майстра, розповідає Ольга Руденко. Він навіть лісти не захотів накрити, що хоче, щоб мені. Він навіть лізти на дах не захотів. Говорить, ви що хочете, щоб мене там вбило? Ми писали звернення. Нам відповідали, ми вас в чергу поставимо. І жодних результатів. У 2017 році цей будинок був знятий з обліку житлового сервісу 2. Люди звернулися до міськради, розповідає Вікторія Козирєва. Надійшла відмова, у якій вони спираються на те, що ремонтні роботи, на жаль, не передбачені у цьому будинку. Але будинок знаходиться в аварійному стані. Йдемо на роботу і стає страшно за близьких людей, які залишаються. У будинку 4 квартири, більшість мешканців – люди похилого віку та діти. От у мене 4 дітей. У мене 4 дітей. Залишаються вдома самі, коли я на роботі. Під час дощу постійно протікає. На кухні тече, в кімнаті тече. І невідомо, що може статися. Можна прийти додому, а десь вже щось обвалилось. Тому дуже страшно. Ми надіслали журналістський запит до міської ради Дніпра з питанням, чому у 23-му будинку по проспекту Івана Мазепи не проводили ремонтні роботи даху, коли вони заплановані та на чиєму балансі знаходиться будинок зараз. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Богдан Антоненко. Новини 51-го. Палац культури «Металург» у Дніпрі під загрозою закриття. Нагадаємо, 10 грудня цього року контракт на оренду з компанією «Інтерпайп» закінчується і продовжувати його не будуть. Представник підприємства пояснює, за останні 10 років «Інтерпайп» витратив на утримання ДК 1,5 мільйона доларів. А коли фонд держмайна, якому належить палац, знову підвищив орендну плату, співпрацювати далі стало невигідно. Наразі у ДК 6 творчих вокально-хореографічних колективів та близько 300 вихованців. З проханням допомогти та взяти палац на баланс міста працівники звернулися до міського голови Дніпра. Зібрали 7 тисяч підписів замість запланованих 3 тисяч. Також колектив планує створити електронну петицію. Ми написали запит до міськради та до фонду держмайна, щоб прояснити подальшу долю ДК «Металург», та будемо повідомляти про стан справ у наших наступних випусках. Для перших та десятих класів Кривого Рогу прийшли підручники. Школярі чекали на них близько 1,5 місяця, 16 тисяч книжок для першокласників і 10 тисяч для десятикласників доставили на пункти прийому в усі райони міста. Сімнадцятого жовтня підручники отримували в Покровському та Саксаганському районах. В останньому пунктом прийому книжок для шкіл став Саксаганський науково-природничий ліцей. Для 23 навчальних закладів прийняли майже 5 тисяч підручників. Одразу бібліотекарі інших закладів книжки не могли забрати, їх треба було розподілити згідно замовлень. Зараз знарядкою нашого міського методиста з бібліотечних фондів, де по школам розділено вже, і цей розподіл вона здійснила згідно тих замовлень, які давали школи. Цього разу Кривий Ріг отримав майже 16 тисяч книжок для першокласників і понад 10 тисяч для десятикласників. У бібліотечних фондах кажуть, це лише частина від необхідного. Поки що першокласників міста забезпечили книжками на 25%, а десятикласників – на 8%. Вересень-жовтень старші школярі навчалися за допомогою інтернету. Що стосується, наприклад, інформатики, це не створювало проблеми, оскільки у нас всі комп'ютерні класи підключені до мережі. Діти під час уроку могли працювати на онлайн-платформі. Що стосується інших предметів, то вчителі вже виходили з можливості, наприклад, дозволяли дітям працювати з гаджетами на уроках. Бібліотекарка Ірина Руганова каже, оскільки вчителі замовляли різні підручники, то й отримують їх від видавництв не водночас, а залежно від черги на друк тих чи інших авторів. Зараз прийшов перший, п'ятий, десятий.
Наші автори для першого класу, яких замовляли наші вчителі, поки що немає. Прийшли іншим школам. Вчителька інформатики Анна Труханенко каже, що наявність нових підручників суттєво спрощує роботу з дітьми. Особливо це стосується першокласників, які навчаються за новою програмою. Ми задоволені тим, що нарешті ми отримали всі підручники. Наразі, я думаю, що до кінця тижня організуємо видачу всіх підручників дітям. Дана Олійникова, Віктор Могуров. Новини 51-го. Сімнадцятого жовтня баскетбольний клуб «Дніпро» стартує на груповому етапі Кубку Європи ФІБА. Перший матч дніпряни проведуть на виїзді. Їх суперником стане болгарська команда «Лукойл Левський». В одну групу із Дніпром також потрапили грецький «Аріс» та фінська «Катайя». Фіни – це команда групи «Джі», яка неодноразово брала участь у Кубках Європи. «Аріс» тричі вигравала різноманітні європейські турніри. Вони, як і «Лукойл», потрапили до цього турніру після виліту з баскетбольної ліги чемпіонів. За словами тренерів, усі гравці готові до поєдинку. Серед баскетболістів відсутній лише Микола Вільховецький, який лікується від пошкодження. Нагадаємо, що матч розпочнеться о 19-й годині, а перший домашній поєдинок у спорткомплексі «Шинник» відбудеться 24 жовтня. До Дніпра завітає команда «Аріс». І до новин футболу. Всеукраїнське об'єднання тренерів, проаналізувавши підсумки 13-го туру першої ліги, вибрало кращого наставника команди за минулий ігровий тиждень. Із середнім балом в 4,6 з максимальних 5 звання тренера туру дісталося наставнику СК «Дніпро-1» Дмитру Михайленку, команда якого здобула перемогу над Прикарпаттям 2-1. Це четверте визнання тренером туру для наставника дніпрян, третє поспіль. Раніше його назвали найкращим за підсумками другого туру 11-го і 12-го турів у першій лізі. Це всі новини на цей час. Більше про події міста та області дивіться у наступних випусках новин.